Мешканці одного з будинків на вулиці Сахарова скаржаться на те, що в їхніх оселях впродовж останніх 10 років систематично вимикають світло. Причиною таких незручностей є відсутність абонентської підстанції. Тож вчора терпець людей все ж таки увірвався, і вони перекрили дорогу, аби таким чином висловити свій протест, невдоволення проти перебоїв електропостачання. Світлана Довжук вирішила розібратися в цій непростій ситуації та з'ясувати, чи є світло в кінці тунелю в прямому і переносному сенсі. Тож, Світлано, тобі слово, розповідай. Ми приїхали на Сахарова 34, де систематично протягом 10 років вимикають світла, і все через те, що багатоповерхівки немає власної абонентської підстанції. І так люди протягом 10 років, вони просто потребують допомоги і від місцевої влади, аби для того, щоб просто тут збудували абонентську підстанцію, і вони ні від кого не залежали. І ось так людям увірвався терпець, і вчора вони вийшли перекривати дорогу, аби нарешті-врешті хтось почув, тому що дійсно, коли вимикається світло, це тягне за собою багато проблем, особливо в таку спеку, і немає води в багатьох квартирах, а тут, на секундочку, проживає 150 квартир. І от як взагалі люди це коментують, скільки це триває, наскільки вимикають світло, і які проблеми це за собою тягне, нам розповість голова ОСББ Валерій Штефанець. Скажіть, будь ласка, вчора вам увірвався терпець, ви вийшли перекривати дорогу. Взагалі, які причини усього цього? Ну, я би хотів сразу, чи не я вийшов, а жильці вийшли, тому що я должностное лицо и водитель, я не согласен с этими методами. Люди вышли, которые имеют детей, которые хотели кушать, которые хотели сидеть в прохладной квартире, включить охлаждающие какие-то приборы. Посему я не призывал и не буду никогда призывать. Это воля людей была. Они выявили свой протест таким образом. Протесты выявляются таким образом тогда, когда власть не хочет поворачиваться лицом, не хочет приезжать, выслушивать и решать проблематику, которая... Проблематика образовалась с 2007 года. Этот дом сдан в 2007 году. И как временно его подключили к подстанции соседнего дома номер 36. На самом деле рядом должен был строиться еще комплекс один жилой и строится отдельная подстанция. Ну, с 2007 года прошло уже с Божьей помощью 14 лет. Поменялись планы, дом строиться не будет, подстанция строиться не будет. А за этот период подстанция, к которой подключен наш дом, это Сахарова 34, стала в частных руках по решению суда. И идут такие противоречия, потому что частник диктует условия свои, хочет включает, хочет отключает, и ну, внес свое видение на эту проблематику. На самом деле мы просим вот уже три года довольно-таки плотно городскую власть о том, чтобы нам помогли перейти на другую подстанцию, которую вот я дам здесь. Нужно получить техническую документацию, нужно переложить трассы. Вопрос теоретически может решиться, но для этого должна быть воля городских властей. Городские власти, я понимаю, что как бы инертно относятся к этому, ну, нет большого желания, то есть дом уже как бы давно существует, но вы там барахтаетесь со своими проблемами сами. Люди не решат их. Не решат почему? Потому что при строительстве дома жильцы оплатили все эти виды услуг уже. То есть люди оплачивали долевое участие на подстройку подстанции, на подстройку бойлерной, на подстройку сетей. И сегодня дважды платить за одно и то же никто не согласен. Я думаю, что все-таки мэрия должна повернуться лицом, проявить волю и сделать так, чтобы не искушать этих людей. Это... А вы зверталися до мэра нашего міста Геннадия Труханова? Мы зверталися и до мэра, и до его заместников, и до Обленерго, и до міст Світла, до всех структур. И на самом деле, пока существует бумага и ручка, приходят хорошие отписки, что... Ну, виноваты, наверное, сами себе люди, что так получилось. Больше ничего. Вчера, ну, нестандартная, нехорошая ситуация. В такую жару отключать дом, ну, я считаю, это преступление. Почему? Потому что как-то оно не так. Тем более, что все жильцы находятся на прямых договорах с обленерго. Ми бачимо зараз за вашою спиною зібралися місцеві мешканці, які вчора якраз виходили, перекривали дорогу. Ну, ми розуміємо, що це вже була просто остання точка кипіння. Давайте зараз так дізнаємося у них. Думаю, скажіть, будь ласка, от могли би ви так підійти і сказати, як часто взагалі вимикають світло? Наскільки його вимикають в день, наприклад? Скільки годин його може не бути? Я днями відсутствую, як би, треба жін спрашувати наших, женську половину.
Ну, у нас зимой не было света несколько дней, отключали с самого утра до вечера, говорили, что какие-то плановые отключения, но по факту плановых отключений не было. Вот, то есть у нас такой дом, что у нас, если нет света, то нет ни воды, ни еды, ничего. То есть у нас электроплиты, да, то есть мы не можем ничего приготовить, мы не можем выпить чай, мы не можем ничего помыть, то есть и света тоже нету. Зимой это крайне тяжело. Вот сейчас, вот вчера ситуация случилась, я была на работе, пишут, что нет света. Оказалось, что нам просто вырубили, никого не предупредили, ничего. И приходишь домой, то есть опять-таки ничего не сварить, не поесть, не попить, ничего. От на месяц як часто может вимикати світло? Ну вот в последнее время у нас по вечерам стали пропадать на минут на 10 пропадает свет. Я не знаю, с чем это связано, но это я замечала. То есть я поздно ложусь, поэтому я это замечала. А так, в принципе, перебоев со светом не было, но были моменты, когда его не было очень долго. А це вперше, коли ви вийшли на протест, пішли, що, ну, коли да. перекривали дорогу? Ну, от я не слышала, у нас був протест по поводу застройки, ну, по поводу світу, от це перший раз. У нас просто другого вибору не було. Можливо, був якийсь діалог з власником цієї абонентської підстанції, який за власним розсудом вмикає світло? Ну, вчора, наскільки я пам'ятаю, він навіть трубку не хотів брати. І включили його, тому що зв'язались міські власті з ним конкретно, і тоді вже нам включили світ. Сегодня ну, был диалог. Сегодня была встреча управления жилищно-коммунального управления. Это был диалог с застройщиком, с представителем Обленерго, Горсвета. И я так думаю, что мы нашли какое-то общее понимание происходящей ситуации. Как она сможет разрешиться, ну, посмотрим, нас рассудит время. Но самый лучший спор все равно должен решаться за столом переговоров. То есть все стороны должны услышать друг друга. Я думаю, что тогда и не будет таких ситуаций животрепещущих, как вчера перекрытие дороги еще. Это всплеск, это людские эмоции. И их успокоить просто так невозможно. Ко мне вчера обращались городские структуры. Выведи людей из перекрытия. Как я могу вывести, если люди ходили... Готовы были побить кого хочешь, в том числе и меня, потому что им охота была получить то, что им положено. Ну, вообще это была наша идея. То есть нас никто не подбивал. Ну, от як ми бачимо, що люди кажуть, що це вже була дійсно остання точка кипіння. І от коли взагалі трапився цей піший протест, ми перед цим зв'язалися з ДТЕК Одеські електромережі. Вони кажуть, що з ними жодного погодження, узгодження з боку власника абонентської підстанції не було. Тобто про це ДТЕК не був усвідомлений. І вони сказали нам, що вони будуть займатися цим питанням, будуть намагатися якось з'єднатися з цим власником, щоб, можливо, вирішити цю проблему, яка триває. Вже протягом 10 років. Ну і звичайно, люди кажуть, що є варіант. Є варіант просто взяти і підключитися до іншої тут підстанції, яка знаходиться поруч, і не мати таких проблем. Але вже, от ми бачимо, 10 років тільки приходять відписки з мерії і більше нічого. Ну, в свою чергу, ми також будемо писати інформаційні запити до мерії і до мера нашого міста Геннадія Труханова, тому що він я думаю, що за 10 років вже отримував подібні листи, щоб їх просто взяти і перепідключити ось цю багатоповерхівку до іншої підстанції. Тому що в таку спеку, коли 30 градусів плюс, неможливо залишатися вдома без світла, без води і взагалі без жодного доступу до прохолоди. Тому, колеги, передаю слово вам.